Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати картопляну запіканку з цвітною капустою та фаршем. Нам потрібно 200 грам картоплі, 200 грам фаршу, 120 грам цвітної капусти, 30 грам моркви, 30 грам цибулі, 30 грам сиру, 1 столова ложка сметани. Картоплю та цвітну капусту відварюємо до готовності. Фарш, нарізану кубиками цибулю та натерту на великій терці моркву з невеликою кількістю води, тушимо до готовності. Картоплю з цвітною капустою переминаємо у пюре та половину викладаємо у форму. Далі фарш та другу частину пюре. Змащуємо сметаною та посипаємо натертим сиром. Ставимо у духовку та нагріваємо її до 180 градусів. Готуємо 10-15 хвилин. Ось яка вона вийшла. Смачного!